друзі, всім доброго дня. Сьогодні неділя, на годиннику вже аж 5:30 вечора. Да. Так як я вчора казав, дав товаришу машину. Він поїхав вчора ввечері на ній по справам своїм, потім зранку сьогодні ще по справам поїхав. Коротше, намотав він 400 км. Мені під сраку став отакий чудовий автомобіль. Я вчора на ньому і на волейбольчик зльотав, коротше, і туди, і сюди. Хто це був, не знаю, друзі. Хтось. А, може там копи, слухайте, треба пристігнутись. Може там і копи можуть бути. Да, ну-ка, зараз, секундочку. О, пристібнули ми ремені безпеки, друзі. Тепер можемо без проблем проїжджати оцей участочок дороги. Бо там, можливо, можуть стояти копчики. Міг би сьогодні не виїжджати вже, але акція, яка дає мені безвідсоткову поїздку, ну, на Волті, виходить, без процентів, коротше, я катаю, то вже якось хочеться без процента і, да, такі копи стоять, походу. Добре, давайте я перепідключусь зараз. От скажіть мені, люди, що вони тут забули, бляха, в цьому виїзді з Стрижівки? От що вони тут забули? Сидять тут, тірібонькають друг другу, блін. І що, я їду пристягнутий, все як положено, фари включені, і воно ж все одно може встановити просто на будь-якому участку дороги і зробити свої операції нюх-нюх, там фах-фах, блін, і всяка ця фігня. Мали б якусь совість, не знаю, без причини не зупиняли би вже. Є блокпости, де ти можеш зупинити. Тут на дорозі ти, яке ти маєш право спиняти. Кожен раз бики нарушають закон. Так, да, я тільки що проїхав, але дуже часто мене просто так спиняють, і пофіг, що я там пристягнутий, не пристягнутий. Коротше, це таке діло. Не знаю, як воно поміняється, як воно не поміняється. Якось так. Спасибо тому, хто моргнув, бо якщо б я, наприклад, не пристібнувся, забув, я взагалі пристібаюся, але якби я тут не пристібнувся, можливо, він би остановив би, і я б прилип би на 510. Коротше, що я говорив? Я говорив то, що міг би, в принципі, не виїжджати сьогодні, того, що мені, в принципі, товариш, за те, то, що він взяв машину і накатав на ній 400 км, то п'ятихатку оставив. Не хотів я з нього брати грошей, але він каже, блін, ну я ж, типа, беру, як то в оренду, типа, в тебе, і 400 км намотав, ти, типа, я кажу, він каже, то що, типа, за счет амортизації просто гривня за кілометр зі мною розрахувався, і мені чітко, і все. Якраз машина обкатку пройшла таку бойову після ремонту мотора. Я відкрив капот, жидкость нікуди не уходить, все чітенько, все вроді би нормально, таку фу-фу, щоб не злазити. Ну і типу все норм, їдемо. І виходить, підшипники мої оці, що гудуть і тарабанять, може ви чуєте, зараз може не чуєте. По-любому чуєте, бо я аж прям голосніше почав говорити через це. Поміняються, скоріше всього, вже завтра. Докладемо ми з цих коштів, що сьогодні заробили за типу як оренду, і поміняємо все ж таки ці підшипники, щоб уже вони не цей, ну, не гуділи, коротше. І було би добре вже перезутись, щоб не попасти в цей ажіотаж, ці черги і так далі. Зимня гума в мене є, Nokian. 4 колеса, чотенька резина, рівнесенька, тобто немає ні рулем бити, нічого, коротше, оце то чувак свої стратоскопи врубав, пошурував. Ну, походу десь будемо перезуватися, да, на днях, будемо, коротше, бачити. Нічого з Стрижівки не прийшло мені, я так сидів, дивився ефір, весь цей болт запустив. Поки там туди, поки сюди, там заходив в машину, коротше, нічого не прийшло. Подивимося, в принципі, то, що я бачу в ефірі, мене влаштовує. Є невеличкі кофи на 838 і 9 чи 10 замовлень в ефірі. Зараз безстресненько на миєчку, того, що давно не пилісосив. Після цієї поїздки 400-кілометрової, там куча мусора назбиралося, коротше,
полики помити, почухати, почистити, і буде все готово до розпочинання праці. Да, гриби, коротше, люди збирають, бачу, стоять на окружній машинці. Не знаю, моя пішла сьогодні в ліс, каже, нічого нема. Так що гриби тільки, коротше, від тьоші можна буде дочекатися. Сам я по гриби не ходжу, не шарю в них взагалі в цих грибах. Так що такі справи, друзі. Все, тоді на миючки і зустрінемося. Завтикав вийти я, коротше, з цієї програми, і приходить ось таке замовлення з БРСМ нафти на сонячну. Ми, напевно, візьмемо його. І знаєте що, повигружаємо зараз мусор з машини, якщо він візьметься все-таки. Десь тут на цих заправках. Або хоча б перекладемо мусор в багажник. Ну, цікаво, чи візьметься. Ні, не візьметься, дивіться, бачите. Не було реакції написано. Тобто інтернет в мене був слабенький. Прикольний заказик був. Але в тому-то весь прикол, що він був. Прям БРСМ нафта отут напроти нас. Можна було брати, їхати, везти. А потім вже десь би там, би на сонячній цій, є там мийка. Можна було там заїхати на пилосос. Ну, взагалі це не критично. Ну так, знаєте, чуть-чуть там є якось, якісь сліди на ковриках, але не особа. Ну, вже якщо ми нічого не взяли, то прийдеться вже заїхати на мийку та й попилісосити. Буду знімати сьогодні, я не знаю даже як, можливо, на фронтальну камеру. Буду знімати себе в салоні. Того, що який смисл того, що зараз буде вже темно і нічого не побачите. Ну, типу, у мене фари ніякі. І плюс, ну, коротше, буде видно. Де видно, можливо, місто буде освітлене і буде щось видно, а можливо і не буде нічого видно. Одразу треба буде зменшити яркість, яскравість на цьому телефоні, щоб щось було. Автовокзал Західний, Боженка, Стрижівка. Слухайте, 232 в Стрижівку. Ну, бляха, ну що це за бред? Я ж не хочу їхати в Стрижівку. Ні, я не поїду в Стрижівку, друзі. Та як так? З вокзала отут звідси в Стрижівку за 232. Ну я вже тільки що приїхав в місто, ви зрозумієте, що це, ну, не... Ну, прикол, коротше, якийсь. Це ж я не то, що там не вийшов з проги, це саме цей, по фільтру моєму прийшло воно. 500 метрів, типу, від мене замовлення в Стрижівку. Прикол. Якби не оце нововведення, яке предлагає мені, а не сразу же кидає мені його апріорі, типа, то зараз би прийшлось би попадати, друзі, на 14% комісії з цієї суми. Це б я зараз прилип би на 40 гривень десь приблизно через цей свій фільтр. Так що добре, що вони поміняли цю штуку. Якось так, друзі. Все, миємося, пилісосимося і працюємо. Нема де стати, щоб попілісосити, представляєте? Тупо треба буде стояти зараз в черзі, коротше. А, вон машинка виїжджає. Приколдес. Я такого взагалі, типа, не бачив ще. Ну, неділя, да, всі... У всіх, коротше, такий святковий виїзд на мийочку. Такий, типу. Я щоб тако працював десь з понеділка по п'ятницю в якомусь офісі, і була б в мене якась така машинка, яка просто мене возить туди-сюди на роботу, то, можливо, теж була б якась... Ні? Щось, коротше, позабивали тут чергу вже. Чел стоїть і не пускає. Цікаво, як це працює взагалі. Хтось би спорив, але я не буду. Будемо чекати тоді, а що робити? Таке, друзі, я минут 5 постояв там, пішов, повикидав, коротше, мусор. Просто в урну повикидав свій мусор. І все. Ну, реально, ніхто не виїжджає, в них, як сказати, типу, культ. Оце сидіти там на цьому пилососі, коротше, по 40 минут і витирати тряпкою все, що там в тебе є. Нема такого поняття, типу, що ти пилісос використовував,
і маєш спетляти нахер з того пілісоса. Бо є просто обичні слоти. Ну, типа, на самій мийці є в нас купа місця, щоб ти собі міг там терти свою машину. Стань в 10 метрах від пілісоса собі і три, скільки хочеш. То ні, він попілісосив і ще 40 минут десь стояти і займати слот. Це, по ідеї, має контролювати якийсь оцей челік, який сидить там бабки міняє, бо це ж ну, реально гроші і мойки, що він там сидить і займає слот. Так можна чуєш на ніч припаркувати собі і нічого. На мисливець замовлення. Коротше, один якийсь неліквід приходить зараз, але ми його не будемо брати. Ми приїхали в місто потаксувати. Зараз у нас 192 кілометра пробігу на одометрі. Ми це запам'ятовуємо, щоб потім через пару годинок можна було порахувати, скільки ж ми кілометрів накатали в місті. Ще такий діапазон часовий. Я не показував вам давненько, помню, на Тойоті виїжджав, але це, по-моєму, було 8 чи 9 часов вечора, а пів... Блін, ну це, чуєте, це просто типу пів п'ятого, неділя. Зазвичай це тупо вечірній пік, купа пробок. Подивимося, що буде в неділю в такий час, і які замовлення, і що вдасться заробити за хоча б якихось 3 годинки праці. Може й довше, подивимося, коротше, як мене фари мої будуть задовольняти, так я і буду катати, бо це зараз концентрація тупо X3 має бути. Добре, їдемо щось. А, чуєте? Щось прийде, кажу, то я включуся. Я навіть пошук не вімкнув після того, як не було реакції в мене. Так, і що, кофів немає? По всьому місту? Ні, щось, дивіться, щось є на Замостянській, якісь кофи і шматочок центра в кофах. Остальних частин міста КОВ не признає. Ну, будемо чекати, друзі. Тільки, друзі, я зібрався заїхати сюди до цього, до сільпо, набрати собі водички. Коротше, як мені приходить ось таке замовлення за 600 річчя. Десь кудись я не побачив куди, показав тільки вам. І зараз через 22 секунди я опять звідси виїжджаю і забирати буду Володимира за 77 гривень. От і не подивився куди. Ну, якось так. Зараз ще через півгодинки, я думаю, друзі, вже стемніє і ми будемо вже якось по-другому показувати вам відео. Може, я якось не знаю навіть, що мені робити. Чи з фронталки показувати, чи якось викрутити оцю свою держалку так, щоб задня камера знімала мене. Побачимо, коротше. Протестуємо. Зараз все буде. 600-річчя, провулок Петрусенко. Це де? Це в центр. Ну, давайте поїдемо. 4,3 за 83. Трошечки далековата подача, 2 з чимось, але... Але потім хороша локація, щоб взяти наступне замовлення. Тобто це центр міста. Зараз центр, мені здається, якраз всі вибираються. В нашу програму ми вписуємо 85 гривень, того, що був трошки простойчик. Да. І забираємо Дашу. Даша. Ну, ще поки бачите, не дуже так, в принципі, і темно. Я навіть не знаю, що це придумати. На штатів, може, телефон поставити чи що. Так, а ну, включимо, виходить, звичайний режим, не широкий, а звичайний. Там нам обіцяють, типу, нічний режим, чи що? Зараз подивимося, а ну-ка. Оп. Типа, лучше видно. В телефоні навіть лучше видно, ніж вживу. Но фокус при цьому потеряється. Бачите, так темніше, так, типа, нічний режим включається. Щось зараз придумаємо, коротше. Коротше, я поняв, пацани, сьогодні день великих подач, дивіться. Будемо сьогодні працювати на X1, як колись працював на 8 Plus iPhone. Без шеріка, коротше, того, що, ну дивіться. Так, видно щось хоча б. Тут вулиця освітлена, в принципі.
І більш-менш нормально видно, що, куди, вон пішоходи, типу, машини. Дивіться, отак. Теж більш-менш видно щось. І телефон видно. Які там замовлення, які оце всі, коротше, приколи. А дивіться тепер, як в Шеріку. Оп, темінь. Телефон далеко. Ну, телефон видно, але так-то темінь. А тепер отак. В принципі, більш-менш ще можна миритися. Ну, а як по-другому показати вам роботу ввечері, коли вже темно? Я думаю, що ніяк. Сьогодні неділя. Буде в нас такий день, типу це вихідний, і потім десь, можливо, через якийсь час запишемо такий вечірній день, будній день. Подивимося, як воно, пішо воно. Висадив я дівчину на цих п'ятничанах, думав, що щось прийде з центру, а прийшло, коротше, мені з Комфі. Так, це ми через Магістратську зараз безстресненько проскочимо, щоб не їхати сюди на міст. Що в нас там з машинками, три машинки. Пропустити і можна їхати. Ну дивіться, в принципі, нічний режим рулить. Я вам так скажу, що на телефоні краще видно навколишнє середовище, чим я дивлюсь на нього очима. Реально краще видно. X1 рулить. Ну не то, що X1, X2 теж, от дивіться. Це телевік, виходить. Але не видно, ну коротше, так самий кайф буде. Що хотів сказати, що відвіз дівчину на ці п'ятничани і 82 гривні було до сплати, вона мені своє 100. І чекає здачу, ну знаєте, я би теж чекав би, але думаю, візьму, коротше, зроблю цю схемку, яку я, про яку я вам розказував. Даю їй десятку в руки і потім лізу далі. Вона така, а ну все, типа. Тобто 8 гривень вдалося фарманути таким способом. Бо якби я відлистав би собі в руку 10, 5 і 3 і дав би їй це все, вона б вряд ли мені 8 гривень залишила би. А так 8 гривень пішло в чаюшку, друзі. Да. Ти таке, ти таке. Два замовлення поки ми зробили. А, ямка якась. Це то, що теж, коли темно, ямок не видно. У нас, благо, їх не дуже багато є. Так. Написано було в коментарях, що це центральний вхід в Комфі. Так що їдемо туди. Відвіз дівчину по адресі на Стрілецькій. І наступне замовлення у нас зі Стрілецької також. 700 метрів подача на Марії Літвиненко в Ольгімут за 99 гривень. По ідеї, там мав би бути КОФ за таку ціну, але КОФа не було. Можливо, там якась точка проміжна стоїть, тому що 99 гривень. Щось. А може я зараз на Замостянській, а це прям туди, на урожай. Ну, Бог його знає. Коротше, здається мені, що там все ж таки КОФа не було. В кінці можемо подивитися, був, не був. І взагалі, якщо є проміжна точка, то все, в принципі, понятно. Ця дівчина, до сплати в неї було 44. Повний тариф 55, і вона мені дала 45, тобто 1 гривня чаю. Ну, хоч щось, типу гривня, це ж теж чай. Я все туди записую в нашу програмку. Ви мене питаєте, що за програма, що за програма. Я колись в свій час, я вже говорив, перелопатив їх просто капець скільки. І це була сама така адекватна, плюс вона на Android. Є дуже в свободному доступі, є вона, коротше, взломана, щоб всі функції преміум цієї програми, про-версія, коротше, вона повністю доступна. Є в інтернеті, можна з любого, тільки не з Play Market, виходить, качати треба, а з стороннього якогось сайта. І буде, коротше, вам щастя. Програмка реально крута, хто хоче поняти, куди діваються його гроші. Дуже бомба. Звучить як реклама, звісно, але це, ну, в натурі то не реклама, бо який смисл мені рекламувати. Просто кажу, кому цікаво вести якийсь учет чого-небудь, то програма просто бомба, ракета. Manify Pro називається. Так. А ми забираємо Ірину і прямуємо на урожайчик. Відвіз я цих ребятішек по адресу.
99 гривень повний тариф, 84 було до сплати, ні, 74 було до сплати. Він каже, зроби 80. Кажу, окей. І вийшло 6 гривень чаю. Добре, що йдуть закази по налічці. Капає хоча б якихось пару гривень зверху. Дійсно, на якийсь чай, на якийсь кофе, хоча я типу не п'ю кофе. Ну, чайок буває, беру. І що? Нічого, друзі. Поки нічого нам не прийшло. Печаль, печаль. 680 гривень всього-навсього вдалося з допомогою цієї промки зафармити. Це супер мало, я вважаю, промка. Вона виглядає, вроді би, прикольною, хоча, з другої сторони, це, типа, один дополнительний день мені подарило, типа, вихідний. Ну, тобто, 700 гривень чистими я десь би заробив би, наприклад, сьогодні, без промки. Я міг би сьогодні остатися, і промка мені подарила би ці гроші. Ну, грубо говоря. Що сказати про неділю? Пробки в такий час, скажімо так, відсутні, але все ж таки є якісь там пару машинок, але всі світлофори проїжджаються за один раз. Тобто нема такого, що там тупим. Но машин, типу, в такий час, то я б сказав би, приблизно як в суботу зранку, десь так. Тобто, ну, нема такого, що прям пусто. Машинки є, причому їх так не дуже мало. Але всі світлофори проїжджаються за один раз. Ну, якось отак. Якби був би якийсь заказик в Стрижівку, друзі, я вже давно поїхав би. Миколи Оводова, 600 річчя. 4 за 80. Ми таке будемо брати, чого би і ні, з центра на 600 річчя. Поки зараз 6 часов, 10 минут 7-го. Працюємо ми, грубо кажучи, з 5, ну там без 10 5 було, коли я взяв перше замовлення. Ну, часик, типу, працювали, часик, грубо кажучи, часик там щемось, то вже скільки, 300 щемось гривень грязі в нас вже мається в касі. Да? А ну, глянемо зараз скільки. Відкриваємо нашу прогу. 336 гривень разом з чаєм в нашій касі вже є. А пропрацювали ми тільки всього-навсього. Получається, час 20 десь так. Ну і плюс ці всі гроші не облагаються комісією, і це дуже приємно сьогодні. Це дає, знаєте, такий типу, от поїхав би, не поїхав би, думаєш, а потім такий, блін, це ж без комісії, чого ж не поїхати, не покатати. І типу отак от воно, коротше, дополнительно надихає працювати. Якось так. 80 гривень до сплати було, розрахунок картою, тож ніякого чаю. Так, 80, каса. І у нас є наступне замовлення з вулиці Івана Миколайчука на вулицю Бориса Грінченка. Це десь, коротше, Бориса Грінченка, це десь, здається, туди, на Кінечну Вишеньки, коротше, десь в той бік. Да. Ну, що я вам хочу сказати по поводу фар. Я завжди оце матюкався, що в мене дерьмові фари. Та, в принципі, в місті такої, якщо таксувати, то фари і не зовсім і треба, бачите. Ну, що ви тут не бачите? Я можу взагалі їх виключити, от я виключив, от включив. І що? Типа, їх, в принципі, та не особо й треба. Десь, якщо заїжджати будемо, Бог його знає, в якісь дєбрі, то да, там фари типа треба. Але так, по суті, вони не зовсім і потрібні. Так що, в принципі, то, що дає жорстко, то це новий лабаш. Я його навіть не протирав, бачите, отакі от оріольчики пооставалися. Ну, і от, дивіться, навіть от потертість від цього, від дворника. А так, взагалі, та бомба-ракета, ще видно офігенно, новий лобаш ночі, це просто імба. Нема цих полос ніяких, там в різні боки не розходяться, коротше, чотенько. Так, Івана Миколайчука, це в нас Ольга за 106 туди на Кінечну. Ну, бачите, ось,
світлофор на 603, я розвернувся, вперся в таку невеличку купку машин. Ну, і ми, типа, зараз його проїжджаємо. Будемо надіятися, що ми його зараз проїжджаємо, що нам не прийдеться зараз їхати на скородочку сюди. Та, ось, під моргаючий сигнал світлофору, все ж таки ми проскакуємо і їдемо за клієнтом. Вже, друзі, капець як темно. Бачите, попав я все ж таки в такий район, де немає освітлення. І ось так виглядає мій дальній світ, а от мій ближній світ. Ну такий, типу, вам нормально видно. А от як бачу я, приблизно отак. Да. О. 106 гривень до сплати було. Дівчина дала 200, я їй дав 50, 20, 20 потім. І хотів дати 5 гривень, але вона відмовилась. Тож це виходить, що у нас чаюха 4 гривні. Давайте ми її зараз додамо. Так, наша чарівненька програма. 106. Каса. 4 гривні чаю. Чай. 526 гривень у нас вже каса за, грубо кажучи, 2 години. Блін, от я приїхав, звісно, сюди, але я щось не дуже радий цьому, якщо чесно, що я тут на цій перемичці. Без перемички мені одна дорога їхати пустим на Келицьку назад. А куди буде ближче, цікаво, на Келицьку поїхати чи на електрону? Здається, на Келицьку буде ближче, тож не будемо випробовувати долю. Їхати на цю електромережу, коротше, їдемо на Келицьку собі та й все. Блін, так, да, печально, що я сюди попав, звісно. Треба було все ж таки пропустити це замовлення, можливо, щось було б краще. А так прийдеться зараз 2, а то й 3 кілометри повертатися в черту міста. Ще й в спальний район. Так що неізвісно, коротше, як я виберуся з цього спальника на Келицькій. А поки давайте. Вже, друзі, капець як темно. Бачите, попав я все ж таки в такий район, де нема освітлення. І ось так виглядає мій дальній світ, а от мій ближній світ. Ну такий, типу, вам нормально видно. А от як бачу я, приблизно отак. Да. О. 106 гривень до сплати було. Дівчина дала 200, я їй дав 50, 20, 20 потім. І хотів дати 5 гривень, але вона відмовилась. Тож це виходить, що у нас чаюха 4 гривні. Давайте ми її зараз додамо. Так, наша чарівненька програма. 106. Каса. 4 гривні чаю. Чай. 526 гривень у нас вже каса. За, грубо кажучи, 2 години. Блін, от я приїхав, звісно, сюди, але я щось не дуже радий цьому, якщо чесно, що я тут на цій перемичці. Без перемички мені одна дорога їхати пустим на Келицьку назад. А куди буде ближче, цікаво, на Келицьку поїхати чи на електрону? Здається, на Келицьку буде ближче, тож не будемо випробовувати долю. Їхати на цю електромережу, коротше, їдемо на Келицьку собі та й все. Блін, так, да, печально, що я сюди попав, звісно. Треба було все ж таки пропустити це замовлення, можливо, щось було б краще. А так прийдеться зараз 2, а то й 3 кілометри повертатися в черту міста. Ще й в спальний район. Так що неізвісно, коротше, як я виберуся з цього спальника на Келицькій. А поки давайте. Я не знаю, як так порахувало
838 це замовлення, коротше, 180 гривень з ресторану Диканьки в центр, на Театральну. Це, звісно, якийсь трешак. 179 гривень, 11 кілометрів. І то, бачите, воно, походу, порахувало, коротше, що мені треба їхати буде після Диканьки на розворот. Аж дивіться, куди по окружній, бачите? І це воно все порахувало, весь цей маршрут, коротше. 4 кілометра подача показувало. Якщо так, зараз подивимося, яка подача. Ну це ж Диканька, це ж от прямо зараз до автовокзалу. І я вже возле Диканьки, це ж недалеко. Тут десь кілометра, ну 2 з чимось, хай не більше. 2,9 км, да. І я возле Диканьки. І потім в центр від Диканьки, ну нема там 11 км, друзі, це 100%. Давайте подивимося звідси, наприклад, до Диканьки скільки. Просто потім докинемо ще 2 км, грубо кажучи. 6,6. Навіть не будемо докидувати, бо я ще не доїхав до поворота. Тобто від Диканьки, ну коротше, 6 км за 180 гривень. Це без подачі, як вам такий заказик? Просто це якось по-тупому рахував цей 838, але люди згодились, коротше, їхати. Дивіться, це ж без кого, без нічого, це звичайний тариф. Ну мені писало, я ж кажу, ну це, по-перше, це міжмісто воно рахує, це мені вигодно. І 11 чимось км міжмісто воно мені порахувало, виходить, того такий тариф. Коротше, прикольно, що я вицепив його, треба буде зараз набрати клієнтів, сказати, що я буду через минут 5, а не через 7. Або скільки тут зараз, навіть можливо і швидше. Так що набираю я клієнтів. Така тітка взяла трошки п'яненька трубку. Це вже сьогодні буде друге тіло п'яне, якого я везу. Може всі останні теж були п'яненькі, але не так було чутно їх. Кажу їй, через 3 або 4 хвилинки приїду. Вона каже, скільки? Кажу, 3 або 4, десь так приблизно. Вона, а, хорошо, і десь там, коротше, пішла далі галабала. Я чую там такий, ну, вже знаєте, в кінці, чи там не в кінці, якраз в розгарі це все в них. Ця вся п'янка, коротше, ці всі кіпіщиці. І оце так вона там була тільки що. Ну, надіюсь, що не прийдеться їй довго чекати. Вона вийде, і ми поїдемо з нею в центр. Якщо приїжджав авантаж заправку, 28,45 вже ціна. Це просто треш. З кожним днем по 50 копійок піднімається на паливо ціна. Я не знаю, друзі, я просто не знаю. 28,45, дивіться. Де ще була 27,95, а такий ого, а сьогодні вже 28,45. Ну, не знаю, будемо. Ну а що ми ж нічого не можемо зробити. Будемо якось так працювати далі. Біля, ну коротше, якраз на вході я тут зараз знаходжусь. Друзі, і давайте, якщо вона не вийде, то я так і звідси поїду направо, в Стрижівку собі, коротше, і закінчу сьогоднішню покатушку на цьому. Того що, ну камон, 2 години покатався вечірком, подивився, що це воно таке, хвата. Якщо вона не вийде. А якщо вийде, то поїдемо ще в центр. Да, якось так. Привіз їх все-таки, вони повиходили. Просто обичні жіночки собі такі, не бедлуваті. Якийсь там в них був корпорат. Залізли п'ятером мені в машину. І у них продовження, виходить, на пів-восьмого в театрі якась там виставка. От так от вони віддихають. Трошки підбухнули вінчика, коротше, і на виставку. А тим часом, друзі, у нас є замовлення в Стрижівку, але не в саму Стрижівку, а в Лаврівку. Це сусіднє село, трошки далі, чим Стрижівка. І з Модрини.
До Модрини трошки є що проїхатись, але не ставлю нічого видумувати, друзі, так що, в принципі, коли ми приїдемо в Лаврівку, якщо там буде хтось нас чекати, то ми закриємо 3 години робочого часу таким чином. Зараз мені потрібно буде набрати людину, подивитися по карті, скільки приблизно я буду рухатись до цієї Модрини. 11 хвилин, тобто мені десь приблизно сказати їм, що я буду через хвилин 10. Хай вже виходять, чекають мене. І в принципі з Лаврівки вже можна буде їхати в Стрижовку. Ну таке не сильно мені, звісно, цікаве замовлення, того, що з Лаврівки є трошечки ще, щоб поїхати в Стрижовку, але все одно це краще, ніж їхати пустим. Так що якось так, друзі. Все. Коротше, відказалися клієнти їхати. Таке, ну хоч адекватно відказалися, знаєте як. Коротше, виходить, давайте я запущу ще пошук по болту в Стрижовку, може хтось буде їхати. Вийшли пацики до мене, постукали, кажуть, чуєте, каже, ми не будемо їхати зараз. Давайте ми вам дамо щось типу за отміну, щоб, коротше, не їхати нікуди. Я кажу, окей. А він каже, а скільки за отміну? Я кажу, ну гривень 40 взагалі, типу. Він, хорошо, питань нема. Достає, коротше, полтинник, дає мені і каже, все, типу, відміняйте. Я кажу йому, зараз наберу диспетчера, щоб ви дали підтвердження, типу, вам вона теж буде набирати, кажу, і ви собі, типу, скажете, що передумали. Він каже, то ж можна так відмінити, каже, я ж таксував, то я знаю. Я кажу, ну дивись, я жму відмініть, а мені пише, типу, набрати диспетчера. То кажу, треба, щоб набрати, і вона зараз тебе набере, типу, і ти скажеш, що не треба вже, коротше, і все. Він каже, ну окей, я набираю диспетчера, об'ясняю, що клієнт не хоче нікуди вже їхати, типа, що йому вже не треба таксі. Вона дзвонить йому, він щось там ще починає морозитись. Думаю, зараз каже, що дав мені 50 гривень за отміну, та мене ж так чпокнуть, що просто все, це останній день буде. Типа. Думаю, хоч би він не боутнув, коротше, блін. Але він не боутнув, сказав, що типа, тут треба остатися, кума, там не кума. Коротше, думаю, нафіга ти це говориш? Кажи, все, не треба машина і все, бляха. Ти, коротше, він це відмовився, дивлюсь, кинула вона трубку розмови з ним і сказала мені, що типа відмінила. І все. А він щось там мені ще далі говорив, типа, а ви звідки? Типа, може пізніше прийдете? Я кажу, ні, чувак, сорян, кажу, я типа вже все на сьогодні. Він каже, ну окей. І от я, коротше, вже типа їду, виходить, 50 гривень цих. Ну, виходило 50 гривень чистими з цієї поїздки, як би то заробити. Та мені кажеться, що я і більше і не заробив би, якщо брати до уваги чисті кошти. Щось мені так здається. Того, що туди, в Лаврівку, ну скільки в Лаврівку? Ну коротше, виходило би десь 50 гривень чистими заробити. Комісія, херісія, блін, десь 50-60, може 70 потолок, коротше. Ну отак я нікуди не поїду. І ще є шанс щось взяти зараз, ну, щось є, коротше, ось дивіться, на Стельмаха є, ні, ну це не цікаво мені. 10, 11 за 130, це капець якийсь, звісно, просто. Ти, зараз я буду їхати, заїду на заправочку, заїду в АТПшечку, в Стрижівці. Ну і виходить все, а що, друзі? 49 хвилин, 2 години і, скільки це, 2 години і 45 хвилин, коротше, ми відпрацювали, 50 гривень іде нам в касу, зараз ми ще відкриємо болт, перевіримо, чи це все, коротше, там адекватно пораховано, чи всі замовлення вже закриті, десь тільки за поворотом припаркуємося, щоб на ходу це все не робити. І відрахуємо паливо, яке ми, коротше, провтикали. Так. Оп-оп-оп. Болт у нас. Ну, 507.
і 838 у нас 182. Цікаво. 182 плюс 507 получається 689. А в програмі нас чогось 576. Значить, я щось не дописав. Значить, замовлення останнє було по болту у нас 106 гривень. Ну, поїздки 106 гривень. Перед цим було 80. Да. Значить, я щось не вписав по 838. Архів. А, так я ж не вписав сюди і чай, і цю всю фігню нашу з предыдущого замовлення, до цього, що я їхав з диканьки. Значить, 188. Ні, 182. Блін. 182 получилося заказ по касі і 12 гривень чаю. Ось так там було. І получилося у нас, друзі, за 3 години практично там, ну, 2.40 десь приблизно. Получилося 770 гривень разом з чаєм. Чаю 31 гривня, каса 739. Це зовсім непогано, скажімо так. Давайте відмінусуємо одразу 25 гривень комісія. Оп, 25 комісія. І по 838 у нас нічого не відмінусовує. По болту у нас нічого не відмінусовується, тому що там 0 комісія. І що у нас виходить зараз по кілометражу? 255. А це означає, що 255 мінус 190 там було. 65 кілометрів я проїхав. Множимо їх на 3. Получаємо 130. Так. Заправочка 130. І чисті кошти в нас сьогодні складають 770 гривень, друзі. А, ні, ніфіга. 770 – це каса повна. І 150 – це витрати. А ось знизу баланс. Тобто за сьогоднішній день баланс у нас 615 гривень. За практично 3 години. Так це навіть і так непогано, я вам скажу. Продуктивність вийшла 200 гривень в час. Ну, там 205, грубо кажучи. Так це непогано, друзі. Просто то, що це комісія, типу, відсутня у болта, через то так вийшло. Того, що відняти ще від цих 600 гривень комісії, 18% це буде десь мінус приблизно скільки? Десь, ну, мінус 90 гривень. Там не 90, там трошки більше виходить. Так це було б, рахуйте, уже десь 160-170 гривень продуктивність час. А за рахунок того, що комісія така нульова, то получився у нас от такий результат, 200 гривень продуктивність. Вчора у нас вийшло 250 гривень, це був рекорд продуктивності. А сьогодні 200. Тобто вихідні у нас чотенькі. І я вам так скажу, що підводячи підсумки таксування в такий період часу з 5 до 8 вечора, саме у неділю, мені понравилось. Да, нема кофів, але замовлення прям є. Можна і по 838 покатати, і по болту. Прям взагалі не паришся і не стоїш, машина не глушилась, все чотенько в цьому плані. З урахуванням того, що ще п'ятихатка мені залетіла за оренду машини, то 1100 гривень – це непоганий результат, як для недільки. Ще, друзі, зараз я заїду в АТПшечку, потім на заправочку і включуся, скажу, який був розхід у мого товариша і плюс сьогоднішніх 65 кілометрів. Це, напевно, має бути, якщо у нього була чиста траса, а в нього була чиста траса, то це мало бути, ну, має би бути десь приблизно
10,5-10 розхід палива. А як воно буде насправді, то ми знаємо пізніше. Так, на цій заправці газ відсутній, на стелі не горить нічого. А в Стрижівці вже там далі, де ж є вантаж, можливо, там можна буде заправитись. Так що прямуємо туди. 23 літра, друзі, влізло на пробіг 260 кілометрів. А знаєте, який це розхід? 8.8. Я такого ще на своїй машині не бачив у житті. Ну, це, бачите, це чисто такий розхід палива по трасі. Більшість і неділя 65 кілометрів по місту. 8.8 розхід. Я, чесно кажу, я такого ще не бачив. Я бачив 9.5, там 10 по трасі. Ну, це їздив такий чувачок, який шаре, коротше, як їхати так, щоб економити паливо. Він на цих Уралах, на КАМАЗах наловчився тримати педальку газу так, щоб максимальне КПД було в нього на розгоні, на підтримці швидкості, коротше. Таке. Таке і за цього і вийшло, що 5,5, чуєте? 8,8 такий розхід получився палива. Тобто в нього десь приблизно 8,5, мабуть, було, якщо я б заправився раніше. Ну, типа, зразу ж після того, як він мені віддав машину. А так я ще відкатав, виходить, по такому більш-менш загруженому місті. Не сказав би, що прям взагалі було місто пусте. Ну таке, як будто суботнє, знаєте, то що неділю. Якщо брати першу половину дня, там дійсно пусто. А от зараз там, коли я оце катав з 5 до 8, то було більш-менш так забито трошки. Підзабито, скажімо так. Да. Ну, взагалі мені сподобалось, да. В такий період часу працювати. То що темно, знаєте, коли здаєш назад, дивишся по зеркалах, ніхіра не видно. Це ще машина не тонірована. Це, щоб була тонірована машина, це все, це була б смерть. Все, друзі. Міг сьогодні нічого не записати. Був такий шанс, але рішив поїхати, попрацювати і записав для вас отакий ось промежуток часу. Пишіть, як у вас виходить в неділю катати. Чи любите ви взагалі неділю, бо я знаю, що багато людей неділя просто, типу, як вихідний день роблять собі. Так що, все, до завтра.